Він приїхав до Дніпра з Франції, вже встановив арт-табличку у мистецькому провулку, присвячену Семюелю Грановському, французькому художнику єврейського походження, народженому у Катеринославі, який загинув в Освенцимі. Отож, у нашій студії Серж Елісальд, французький художник та режисер анімаційного кіно, лауреат премії «Сезар». І допомагати зрозуміти нашого французького художника буде Ірина Шабатіна, перекладачка. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, пане Серж, як вам вдалося приїхати сюди зараз в Україну? І чи не страшно було? Я знаю, що хвилюються ваші рідні та близькі, які залишилися у Франції. Vous n'avez pas eu peur de venir ici en Ukraine? Je sais que vos proches et votre famille s'inquiètent que vous êtes allé en Ukraine. Ben non, moi j'ai éprouvé le besoin de venir. J'avais envie de rencontrer les gens de la ville. Я хотів зустрітися із людьми, які живуть у цьому місті, і я відчув потребу в тому, що я маю поїхати в Україну. C'est vrai qu'à la télévision française, on voit beaucoup d'images de l'Ukraine, de la guerre, du front, mais moins des villes et de la vie quotidienne qui continue. Et c'était ça, cet angle-là qui m'intéressait, au-delà de l'invitation et de ce que je suis amené à faire depuis que je suis ici. Зазвичай на французькому телебаченні ви побачите багато картин війни в Україні, але там немає сюжетів, які показують життя звичайних людей і звичайних міст в Україні. Тому я вирішив, що мені це надзвичайно цікаво. Окрім того, я також приїхав в рамках того проєкту, який ми розпочали ще до війни. Розкажіть, будь ласка, про цей проєкт, наскільки він корисний як українцям, так і французам, і що в цьому проєкті ви хотіли би донести глядачеві? Parlez, s'il vous plaît, de ce projet. Pourquoi ce projet peut être utile pour les Français et pour les Ukrainiens? Et qu'est-ce que vous voulez dire par ce projet? Alors, c'est un projet particulier, parce qu'il concerne un personnage qui n'est pas très célèbre encore, ni en Ukraine, si j'ai bien compris, ni en France, mais qui a habité dans les deux pays. Це такий особливий проєкт, тому що він стосується персонажу, який на даний момент ще не дуже відомий ні у Франції, ні в Україні, але це проєкт стосується двох країн. C'était un peintre. Il était peintre et il est venu de Dnipro à Paris en début du siècle du 20e siècle pour faire partie de l'école, ce qu'on appelle l'école des peintres de Montparnasse, dont il a été une figure assez remarquée. Мова в цьому проєкті буде йти про художника, який приїхав із теперішнього Дніпра до Парижу на початку 20-го століття. І він також був учнем відомої школи мистецтв Монпарнасу. Donc le service culturel de la ville, le centre culturel Van Gogh, Grigory Elder et ses collègues ont eu envie, je pense, de faire un travail de réhabilitation et à l'occasion de la réalisation de ce film et d'une collaboration avec un réalisateur français comme moi. Департамент культури міста, а також Григорій Гельфер, а також спілка Куст. Вони запросили мене для того, щоб відтворити ім'я, реабілітувати ім'я цього художника спільними зусиллями. Et il se trouve que ce personnage était haut en couleur. C'était pas un peintre parmi les plus connus de l'époque comme Modigliani, Picasso, Malevich ou d'autres, mais c'était un personnage de l'époque parce qu'il était déguisé en cow-boy. Et il se promenait dans les rues de Montparnasse à Paris en cheval, à cheval, parce qu'il avait joué dans des westerns. Цей художник, він не належить до самих відомих художників того часу. Звичайно, він не такий художник, як Модільяні, Малєвич, інші художники того часу. Але він досить відомий і цікавий персонаж, тому що він, наприклад, міг дозволити собі прогулюватися по вулицях Парижа верхи на коні. А чому на коні водять і ковбоя? Тому що він грав роль ковбоя у фільмі.
C'est pour ça que le film s'appelle Le Cowboy de Montparnasse. Це тому саме фільм, анімаційний фільм називається Ковбой Монпарнасу. Il était aussi célèbre parce qu'il vivait en couple avec une femme noire qui était un des modèles de l'époque assez célèbre pour les peintres de cette école qui s'appelait Aïcha Gobet. Також він відомий тим, що він проживав разом із жінкою, в парі був із жінкою, вона відома модель, чорношкіра модель того часу, вона була відомою моделлю для багатьох художників, і на той час це було також незвичним явищем. Aïcha Gobet. Gobet. Її звати Aïcha Gobet. Alors, ils formaient un couple extraordinaire et très en avance sur leur époque aussi. Це була така, така незвичайна пара і дуже передова на той час пара. Alors, tout ça, c'est très drôle et très haut en couleur, mais ça devient dramatique parce que dans sa vraie vie, il était d'origine juive de Dnipro et il a fait partie des gens qui ont été raflés pendant la Seconde Guerre mondiale. Dans ce qu'on appelle la rafle du Veldiv en juillet 42. Et c'est à ce moment-là qu'il a terminé son existence. Et c'est cette nuit-là que se passe le film. C'est pendant cette nuit-là que le film se déroule. Звичайно, така цікава пара і така колоритна пара, але, на жаль, історія була дуже сумною, тому що людина, про яку йде мова у цьому фільмі загинула під час війни. Історія проходить у липні 42-го року в цього фільму. І відбувається якраз у липні 42-го року у Франції пройшли такі облави на євреїв, оскільки він єврей, була організована велика ніч облав на євреїв. І він потрапив до нацистів під час цієї облави. Donc ça sans doute aussi c'est choisir ce moment-là pour réhabiliter ce personnage alors qu'on a les événements actuels, ça a une certaine résonance sûrement. І ви розумієте, що це також, скажімо так, я вибрав цей момент для реабілітації цього персонажу. Якраз, на мій погляд, це своєчасний момент для реабілітації ім'я цієї людини. Так, звичайно. І тому саме на табличці він показаний от таким, яким ви його побачили, так? C'est pour ça que sur le tableau que tu as qu'on a instauré, il a la vue d'une personne que tu l'as imaginé, que tu l'as vu. Alors moi on a quelques photos de lui. У нас є декілька його фотографій. En noir et blanc, à différents âges. Чорно-білі фотографії різного його віку. J'en ai fait une synthèse et avec mon style graphique. Я зробив синтез тих фотографій, додав свій і в своєму графічному стилі. Et puis, dans notre scénario, on a imaginé qu'à la place des pistolets du cow-boy, il avait une boîte de peintre et un pinceau. Et c'est grâce à ce pinceau qu'il va pouvoir intervenir d'une manière assez poétique cette nuit-là pour sauver une famille qui essaye de s'échapper. І ми в своєму фільмі так задумали, що він буде в костюмі ковбоя, як він був, але замість пістолету ковбойського у нього буде пензлик. І саме за допомогою цього пензля він допоможе спастись сім'ї, єврейській сім'ї під час облави нічної. Donc il est très sympathique. Тобто це персонаж дуже симпатичний. Дуже. А чи скоро буде завершення над тією анімацією і коли планується вихід самого фільму? Quand vous prévoyez de terminer le film et pour quelle date vous prévoyez la sortie du film? Alors c'est une collaboration entre un producteur de Dnipro et un producteur de ma ville d'Angoulême en France. Це також питання співробітництва між продюсером в Дніпрі і продюсером у моєму місті рідному в Ангулемі. Toute la partie d'écriture, de développement et artistique, elle est prête. Що стосується артистичної, мистецької частини, фільм завершено. Jusqu'au storyboard, c'est-à-dire l'écriture complète du film. Існує навіть storyboard, тобто повний опис фільму. Voilà, parce que ça fait déjà presque deux ans que je travaille sur ce projet. Тому що вже я працюю над цим проектом приблизно два роки вже.
Jusqu'à présent, j'ai travaillé seul. Et maintenant, il faut qu'on trouve les budgets en France, en particulier, pour monter une équipe conséquente. Et on espère que ça va pouvoir démarrer l'année prochaine, en début d'année prochaine, et qu'en un an et demi à peu près, le film sera fini à ce moment-là. Тепер, до того часу я працював один над фільмом. А тепер потрібно, щоб продюсери знайшли гроші для того, щоб запустити створення фільму. І я думаю, що потрібно десь приблизно півтора роки для того, щоб завершити повністю фільм. Parce que c'est une animation assez compliquée, très variée. Il faut qu'elle soit, elle est très documentée, ça se passe à Paris dans les années 40. Тому що анімація ця достатньо така точна, кропітка, вона дуже, вона складна, тому що історія проходить у Парижі у 40-ві роки. Donc c'est un film assez documenté, c'est pas un film réalisé comme ça. Тобто фільм, він так з документальним нахилом, він не просто якийсь такий легкий художній фільм. Il va y avoir des séquences peintes à la main, il va y avoir du fusain, il va y avoir des réminiscences, il va y avoir de la 3D, il y a beaucoup de choses. Там буде багато елементів складних, там буде там елементи вручну написані, виконані в техніці 3D, інші також. Et beaucoup de personnages. І там також є багато персонажів. А чи ви тут замальовуєте те, що вам подобається, або те, що вас вразило у Дніпрі, адже ви були вже зараз і на зустрічі з волонтерами, і у лікарні, і також зустрічаєтеся з митцями, тому вам, напевно, є що замалювати. Est-ce que vous dessinez, vous dessinez maintenant à Dnipro? Parce que je sais que vous avez rencontré plusieurs personnes, vous vous êtes rencontré avec des bénévoles, avec des médecins, avec d'autres personnes. Est-ce que vous faites des dessins? C'est prévu parce qu'une des raisons pour laquelle je suis venu, c'est aussi de faire une sorte de reportage dessiné des gens que j'ai rencontrés, des lieux que j'ai visités et de rendre compte de ce qui se passe ici et de la ville. Це передбачено, що я буду робити ці малюнки, тому що одна із причин моєї поїздки до Дніпра – це також зробити репортажі після зустрічі з людьми. Donc je suis en collaboration avec le journal de France pour leur rendre ce reportage sous forme dessinée. Mais pour l'instant, ça fait très peu de temps que je suis à Dnipro et je suis très occupé toute la journée à rencontrer les gens, à découvrir la ville. Et dessiner, c'est assez long, donc pour l'instant, je n'ai pas le temps de dessiner. Je le ferai plus tôt quand je rentrerai en France avec tous les éléments que j'aurai réunis. Я маю підготувати серію репортажів для французької газети. І для цього, звичайно, ці репортажі мають бути ілюстровані. Я маю зробити малюнки і тих людей, міста, можливо, де я був. Але на даний момент у мене не вистачає часу для того, щоб робити ті малюнки. Я збираю зараз поки що матеріали, але вони обов'язково будуть. Що найбільше вам хотілося намалювати, от що зараз вразило, і в якому анімаційному сюжеті будуть найяскравіші ваші спогади про Дніпро? Qu'est-ce que vous voudriez dessiner le plus? Qu'est-ce qui vous a impressionné le plus à Dnipro? Et dans quel sujet d'animation vous mettrez la vie à Dnipro? Alors, le projet, c'est de faire des pages complètes qui sont dans le journal sur 6 jours, qui correspondent aux 6 jours que je passe dans la ville. Et chaque jour, j'ai décidé de faire le portrait d'une personne que j'ai rencontrée, le portrait d'un lieu que j'ai visité un peu spécial, qui m'a marqué, plus ce que j'ai vu autour de moi, ce que j'ai entendu. Donc ça sera comme ça une série de petits dessins qui vont organiser la page entière et donner l'idée d'une journée et des gens et des paroles que j'ai entendues. Я маю зробити репортаж на одну сторінку. На одну сторінку
газети. І оскільки я тут 6 днів буду, то мені потрібно зробити 6 репортажів. І я маю в кожному репортажі зробити малюнки тих людей, з якими я зустрівся, тих місць, де я побував, те, що мене вразило, то я маю підготувати репортаж, який складатиметься із моїх 6 днів перебування тут в Дніпрі. Це популярно, я так розумію, у Франції, саме такий вид репортажу, щоб там ще були і замальовки. Ви на постійній основі співпрацюєте з журналом, так, я розумію? З газетою. З газетою. Si je comprends bien, c'est très populaire en France de faire des dessins dans les journaux. Est-ce que vous travaillez en coopération permanente avec ce journal? Alors, oui. Et c'est assez Alors, moi, je suis dans une ville très particulière en France, qui est la ville où il y a le plus de dessinateurs. Так, це популярно. Крім того, я живу у місті, де у Франції проживає найбільше художників, які малюють. C'est la ville d'Angoulême. Це місто називається Ангулем. Qui est en sud-ouest de la France, un peu au-dessus de Bordeaux, pour ceux qui connaissent la ville. Місто знаходиться на південному заході Франції, так не дуже далеко від міста Бордо. Et cette ville est connue mondialement parce qu'il y a le plus grand festival de bande dessinée au monde. І місто це знайоме у всьому світі, відоме у всьому світі, тому що у цьому місті проходить найбільший світовий фестиваль коміксів. Mais il y a aussi une trentaine d'écoles d'étudiants en dessin et en animation. А є також близько 30 спеціалізованих шкіл в художніх шкіл, а також анімаційних. Et aussi tous les studios d'animation qui se sont installés à Angoulême parce qu'il y avait des aides, il y avait les étudiants et il y avait une politique générale de l'image dessinée. А також багато студій анімаційних, які існують в Ангулемі. Чому так? Тому що є допомога для того, щоб організувати ці студії. Voilà. Donc moi j'ai sympathisé avec le rédacteur en chef du journal de la Charente Libre. À qui je propose régulièrement des dessins, des caricatures, des dessins satiriques, comme on aime bien les faire en France. Ми в добрих відносинах із головним редактором газети, яка називається Charente Libre, і я йому часто пропоную свої малюнки. Et c'est lui qui m'a proposé de faire, il m'a dit je t'ouvre 6 grandes pages pendant 6 jours pour que tu puisses faire ce récit. А він мені сам запропонував, знаючи, що я їду, він мені сам запропонував створити репортаж на 6 сторінок, в кожному номері на 1 сторінку. А де ви ще плануєте побувати у Дніпрі? Які, можливо, ще місця хочете відвідати у нашому місті? Ou encore vous voulez aller à Dnipro, quel endroit vous voulez encore visiter dans notre ville? On a visité des endroits extraordinaires. Ми вже були у надзвичайних місцях. Ірина pourra en témoigner parce qu'elle m'a accompagné tout le long de mon séjour. Ірина може засвідчити, тому що вона була зі мною весь час під час мого. On a des journées chargées. І у нас кожен день дуже загружений. Donc je suis allé au musée, je suis allé à la maison de la culture. Я ходив і був вже в музеї і в будинку культури. On est allé rencontrer un orchestre militaire dans la partie industrielle de la ville. Ми зустрічалися із військовим оркестром, скажімо так, у промисловій зоні міста. Ce matin, par hasard, on est rentré dans une église où il y avait un orgue extraordinaire et on a eu droit à un mini-concert improvisé. А і сьогодні ми так неочікувано зайшли у церкву, в якій виявився незвичайний орган, і нам навіть зробили імпровізований невеликий концерт в цій церкві. J'ai aussi tenu à prendre le métro, à aller dans le tramway, au marché central. Voilà, donc мені також було цікаво проїхатися метро, проїхатися трамваями. Ми навіть сходили на центральний ринок. Tout est intéressant. Все мені цікаво.
Так. Ну що ж, вже час завершувати наш ефір. Дуже дякуємо вам, що ви прийшли сьогодні до нас, розповіли про свою місію у нашому місті. І хочеться вам побажати скорішого завершення ось того анімаційного фільму, який повинен вийти. Сподіваємося, що це буде за підтримки усіх людей, які мають можливості скорішого видання цього фільму, щоб він справді побачив, щоб його побачили і в Україні, і у Франції. І також будемо чекати вже відгуків. Можливо, ви нам дасте хоча б сторіночку з тієї газети, де ви будете писати щось про Дніпро. Merci beaucoup d'être venu ici. On espère bien que vous aurez bientôt terminé et avec le succès le projet que vous avez entrepris. Et on espère bien que peut-être nous aurons aussi la possibilité de voir au moins une seule page du journal que, où vous placerez vos reportages. Je vous remercie. Je vous enverrai évidemment les six exemplaires du journal. Я вам дуже вдячний також. І, звичайно, я вам надішлю 6 екземплярів. J'espère revenir pour présenter le film quand il sera terminé. Тому що я маю надію повернутися сюди для того, щоб презентувати фільм, коли він вийде. Pour en faire une exposition. Alors, j'ai aussi entrepris un travail pédagogique avec des étudiants de Dnipro. Я також розпочав педагогічну роботу із студентами в Дніпрі. Et j'essaie de leur apprendre, de les initier à faire de la mise en scène de cinéma, d'animation chez les jeunes. Et peut-être qu'il y en aura des futurs auteurs. Et j'aimerais rester en lien avec eux pour continuer ce travail pédagogique, parce que je suis aussi directeur d'école et enseignant. І я їм навчаю якраз анімації. Я надіюся, що у нас співробітництво зав'яжеться і в цьому контексті, тому що насправді я ще, крім того, і директор школи анімації. Ось так. Ну що, вітаю. Тоді, я думаю, ми побачимося ще. Ça fait beaucoup de raisons de revenir. У мене багато причин, щоб повернутися. І дуже багато планів. Merci à vous. Vous avez beaucoup de projets. Ah, ben, il faut. Так, потрібно ж їх мати. Звичайно. Дякуємо вам. Серж Лісаль сьогодні був у нашій студії. Відомий французький художник-аніматор. І сподіваємося ще вас побачити у нас. Тож, будемо раді зустрічі, коли ви будете у нашому місті. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І ви ще завжди можете побачити наші випуски у Ютубі. До побачення.